Кількість пацієнтів із коронавірусною інфекцією, які потрапляють до медзакладів, перевищує кількість тих, що звідти виписують у Львові та області, розгортають ліжкову мережу. Як почувають себе хворі та яка ситуація у ковідних лікарнях, ми дізнавалися з перших вуст. Центр легеневого здоров'я, обласна інфекційна та лікарня швидкої допомоги. Три медзаклади на території міста, які впродовж року допомагають пацієнтам побороти вірус китайського походження. Медики з усіх установ ледь не в один голос зазначають, вірус мутував та змінився, тож хворі надходять із ускладненнями і потребують більше часу на реабілітацію. Чим ближче, скажімо так, до кінця, до середини тижня, тим важче пацієнтів виписувати, бо велика кількість свіжих хворих, і вони відповідно потребують більш тривалого лікування. Тобто там не обходиться лікування 5-4 днями, треба днів там 14, а може й більше, хтось місяць лежить. Тому ситуація така досить тяжка з ліжковим фондом. Якщо в обласній інфекційній ліжкова мережа заповнена приблизно на 80-85%, то у лікарні швидкої допомоги кількість пацієнтів коливається у межах 50%. Днями у соцмережах обговорювали фото, які демонстрували, що пацієнтів нібито кладуть просто у коридорах. Та насправді це приміщення додаткового відділення на 350 ліжок, яке відкрили ще на початку листопада. Тоді приміщення медичного коледжу разом із коридорами та залами у короткий термін переобладнали під палати. Ті світлини – це не коридор, це приміщення коледжу, яке використовується під палати, де знаходяться в повному забезпеченні з кисневими точками наші пацієнти. Ми повинні ще врахувати не настільки комфорт перебування, скільки якість надання допомоги, аби постійно був нагляд, супровід медсестринський. Персоналу багато і так залучено. Ми планові госпіталізації припинили, планові операції старалися зменшити, аби менше пацієнтів потрапляло, скажімо, в те середовище коронавірусної патології. Невтішна ситуація і у центрі легеневого здоров'я. Практично ми скільки виписуємо, стільки і кладемо. На сьогоднішній день, якщо в нас буде виписка, виписка буде, правда, невелика виписка, тому що всі пацієнти є свіжі, свіже поступлення. За останні 2 тижні величезний ріст госпіталізації пацієнтів, ріст захворюваності на ускладнення, на ковід та його ускладнення. Медики зазначають, одним із основних факторів такої невтішної статистики є нехтування не лише правил епідбезпеки, а й надання медичної допомоги. Пацієнти часом сидять вдома по 2 тижні, і коли вже зовсім погано, тоді їх привозять в такому важкому стані, що часто стоїть питання не про те, щоб одужати, а про те, щоб вижити. Карантинні заходи, вони ж спрямовані не на те, щоб зменшувати кількість хворих, а на те, щоб зменшувати, скажімо, одномоментне поступлення великої кількості пацієнтів в стаціонар. А поки міські поліклініки готують до того, щоб переобладнати під тимчасові шпиталі, додаткові 150 місць планують створити і у центрі легеневого здоров'я. Для цього у медзакладі реконструювали кисневу систему. Всі пацієнти, які в нас є, вони є всі киснево залежні. Зараз у нас є все готове, ми чекаємо найближчим часом кисневі газифікатори. І будемо їх монтувати, і розводка в нас вже є готова по відділеннях, тих, які ми плануємо, в відділеннях проведені ремонти. Варто зазначити, що портрет середньостатистичного пацієнта на ковід суттєво помолодшав. Тепер у зоні ризику не літні люди, а молодь. Попередні випадки в нас були більше пацієнти старшого віку з супутньою патологією, інсультні, проблеми з серцем. Цього разу ми маємо справді молодь і 30 років, і 40 років, і такі важкі двобічні пневмонії з проявами дихальної недостатності. Нагадаємо, що від завтра, 19 березня, у Львові та області стартує жорсткий карантин. Впродовж наступних 2 тижнів повноцінно запрацюють у місті 2 тимчасових шпиталі для хворих на коронавірус. А в опорних ковід-закладах Львівщини також мають намір створити додаткових 600 ліжкомісць. Валерія Паненко, Любомир Чайка. Правда тут, Львів.